Вітаємо глядачів програми «Вісник обласної ради». Зараз в обласній раді триває міжсесійний період, але це не означає, що є якісь затища, оскільки відбуваються бюджетні слухання напередодні внесення змін до обласного бюджету. І сьогодні ми будемо говорити про бюджетні потреби галузі охорони здоров'я. І на питання програми «Вісник обласної ради» відповідатиме Ірина Вахович, голова постійної комісії з питань бюджету, фінансів та цінової політики, Людмила Тимощук, член комісії з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, материнства і дитинства і начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ігор Ващенюк. Панове, доброго дня. Скажіть, будь ласка, яка нагальна потреба в коштах бюджету для охорони здоров'я за вашими підрахунками після того, коли ви упродовж кількох днів слухали всіх керівників комунальних закладів, установ, організацій? І скільки приблизно коштів можна буде виділити на галузь охорони здоров'я при розподілі саме перехідних залишків, коли будуть вноситися зміни до обласного бюджету? Будь ласка, Ірина Михайлівна, ви як голова бюджетної комісії. Ну, відразу скажу нашим населенню Волинської області про те, що ми за дорученням голови Волинської обласної ради Ігоря Петровича Палиці зробили такі гарні засідання, які протягом двох останніх тижнів проводилися в стінах Волинської обласної ради. Комісії були такі спільні засідання між бюджетною комісією, медичною комісією і управлінням охорони здоров'я. І ми заслуховували кожного керівника закладу охорони здоров'я, комунального закладу охорони здоров'я обласного, і виявляли проблемні місця кожного закладу. І фактично наша мета була в чому? Систематизувати ці проблеми, визначити пріоритетні разом, не окремо хтось з нашої структури там чи з нашої комісії, а спільно всі чотири сторони, тобто представник комунального закладу і дві комісії з управлінням охорони здоров'я, ми вирішували спільно, дійсно виявляли ті проблемні моменти, ті проблемні місця, на яких треба було зупинитися, ну, які ми взяли для того, щоб просто, ну, побачити взагалі реальну картину через те, що, ну, ресурсу, якого нам потрібно, і тим, яким ми володіємо, ну, звичайно, не буде рівність між цими двома складовими, на жаль, через те, що ресурсу ми маємо трошечки менше, ніж наших потреб, ми це побачили, але пріоритет треба визначати і треба дивитися, що саме нагальне на сьогоднішній день є. Пізніше трошечки я навіть можу зупинитися на таких нагальних питаннях, на яких ми зупинились. Ви не можете назвати. Ну, я можу сказати, що ми визначились, ну, по-перше, ми можемо володіти лише в тому ресурсі, яким ми володіємо. Цивільні залишки наші є. На вчорашній день, і так, як вже ми підсумували, то ми 53 мільйони хочемо виділити на заклади комунальні заклади охорони здоров'я. Тобто під час ми рекомендувати будемо таку суму. Так. Як ви, що можете сказати про цю суму, Ігор Степанович? Наскільки їй вистачає? Яка потреба? От, може, ви в скільки разів більше треба, чи на скільки мільйонів більше? Ну, я думаю, що цю суму можна легко множити на 3, тому що, на жаль, багато років не було такої серйозної уваги до закладів обласної комунальної власності. Все-таки обласна рада і обласна комунальна власність, вона, до речі, сама поняття обласної комунальної власності, так, воно не зовсім в'яжеться, тому що власність це має бути громада. Раз є в нас спільна власність, то дійсно треба на неї спільні зусилля і спільні фінанси реалізовувати, тому що будь-хто з будь-якої точки Волині може попасти в наші обласні комунальні заклади. І при розподілі бюджету, звичайно, коли на якісь невеликі потреби по територіях виділяються кошти, це неправильно. Тому це абсолютно правильна позиція. І в нас є критичні заклади, таких як інфекційна лікарня, протитуберкульозне об'єднання, психлікарня, судово медична експертиза, де вже воно дійшло до точки, напевно, де коли подальше функціонування в нормальному режимі цих закладів, бо серйозних вкладень, воно, ну, неможливо. Тому, звичайно, пріоритет мусить бути для обласної комунальної власності. Дуже добре, що депутати, голови комісії почули ті проблеми від з перших вуст, так би мовити, і я думаю, що при подальшому прийнятті рішення це потрібно враховувати, тому що, ну, в ці заклади кожен може попасти, і таку допомогу, яку надають в цих закладах, не надають більше ніде в області. Ну, Анатоліна, ви як член профільної комісії, 53 мільйони – це достатньо? Вас радує ця цифра? Цифра на якусь березневу певну сесію, так? Так, на березневу сесію, я так думаю, що ми це затвердимо, але це цифра радує, тільки, як казав Ігор Степанович, це помножити мінімум на 3, тому що
медицина завжди в нас чогось фінансується по залишковому принципу, і, зокрема, в обласні комунальні заклади. Культура каже, що вона по залишковому, спорт каже, що він по залишковому. Чомусь люди бажають завжди здоров'я, забуваючи, що головне – це на здоров'я. Це дуже нагальні проблеми, які сказав Ігор Степанович, тому що і що інфекційна лікарня, що потуберкульозне об'єднання, вони колосальних грошей вимагають. Також куча грошей необхідна для дитячої обласної лікарні. Там теж дуже, дуже багато Волинського обласного територіального медичного об'єднання. Якщо кращому стані у нас обласна клінічна лікарня, то інші заклади комунальної власності досить. А це, в першу чергу, апаратура, я б сказала, і облаштування самої території, аварійність їх. І зупинимось на пріоритетах, Ірина Михайловна, просто з того всього, що ми слухали. Так, я ще взагалом скажу, що в нас ми розподіляємо вільні залишки у сумі 63 мільйони. З них 53 мільйони ми на даний час даємо на заклади охорони здоров'я, тобто визначили пріоритет. Але це наш рекомендаційний характер наших таких спільних засідань після заслуховування дійсно тих проблемних, кричущих проблем, які сьогодні є в сфері охорони здоров'я. Додатково, крім цих коштів, і ще є кошти медичної субвенції, не використані у розмірі 6,4 мільйона гривень. Тобто, відповідно, ми теж їх рекомендуємо спільно спрямувати на обладнання в онкодиспансер і інфекційну лікарню. А пріоритети, які ми визначили, спільно визначали, я зараз їх можу озвучити, просто мені не дуже хотілося б, щоб це було вже, по-перше, це ще тільки наші будуть рекомендації, як там буде уже в подальшому, то будемо бачити, як всі депутати нас підтримують, як підтримують, інші комісії, навіть і майнові комісії. Але з пріоритетів. Це інфекційна лікарня. Ми, оскільки місцевий бюджет, тобто міста Луцька, виділив 10 мільйонів, ми передбачаємо так же ж само, оскільки це заклад обласної комунальної власності, 10 мільйонів на цей заклад. А тут давайте трошечки зупинимось на інфекційній лікарні, потім продовжимо з вашого дозволу. Було дуже багато дискусій в пресі про те, що міська рада прийняла неправильне рішення, виділивши 10 мільйонів. Навіть були такі статті під заголовком, що міський бюджет дотує обласний бюджет. Як ви вважаєте, чи взагалі чи толерантно було так писати деяким виданням, зважаючи на те, що в інфекційній лікарні лікується дуже багато жителів міста? В цьому і справа. Це я б назвав спекуляціями, тому що ми провели, до речі, аналіз. Для початку, щоб всі розуміли, скажу, як формується бюджет обласних закладів охорони здоров'я. З кожної території пропорційно до кількості проживаючих забирається певна сума з медичної субвенції, і вона виділяється цільово на утримання обласних лікувально-профілактичних закладів. Якщо взяти пропорційно до населення, то дотує міський бюджет обласний бюджет, тому що інфекційна лікарня – це майже половина, іноді в певні періоди року 60-70% – це жителі міста Луцька, наркологічні диспансер, це більша частина жителів Луцька і так далі. Єдиний заклад – це пологовий будинок міський, який весь час працював в режимі обласного, і там дійсно перекривалася проблема обласних закладів. Якщо взяти дитячої лікарні, немає в місті, це величезна економія, про це ніхто не говорить. В всіх обласних центрах є міська дитяча лікарня, в більшості це є міська інфекційна лікарня, в нас цього немає, це дуже правильно, до речі. Це, якщо брати державний підхід, це дуже правильно, що ці види допомоги сконцентровані, але якщо взяти відсотково, скільки лікується в обласних закладах міських жителів і скільки в міських закладах лікується обласних жителів, то тут пріоритети обласного бюджету, вірніше, обласний дотує міський, я не знаю, нам, напевно, 4 до 1 співвідношення. Тому лікуються лучани, і я думаю, міська влада дуже добре робить, що турбується про те, щоб лучани отримали допомогу в належних умовах. Ірина Михайловна, продовжуйте, будь ласка, за пріоритети. Ми назвали інфекційну лікарню, і що ще? Так, інфекційна лікарня – пріоритет. Не можна сказати, що це якийсь заклад є пріоритетом. В принципі, всі такі нагальні питання вже Ігор Степанович озвучив, це інфекційна лікарня і психлікарня, і кожен заклад потребує. Але з таких найбільших сум, по-перше, ми на перинатальний центр передбачаємо повернення 15 мільйонів, тих, що були при формуванні і при затвердженні бюджету. Фактично розподілені на інші цілі. Вже виходить, що там обладнання має бути, і
Ну, таке дуже пріоритетне. Це йдеться про комп'ютерний томограф, наскільки я розумію. Комп'ютерний томограф буде окремо. Ми дофінансовуємо комп'ютерний томограф через те, що було виділено на його придбання уже 13 мільйонів в бюджеті затвердженому, і ми дофінансовуємо на більше 3 мільйонів, 3600 на те, щоб додати. І все-таки цей комп'ютерний томограф в дитячому медичному закладі був, через те, що там дійсно велике питання про те, що діти з дитячої лікарні їх перевозили на комп'ютерний томограф в обласну лікарню чи в інший заклад, де був, і назад потім завозили, навіть в такому, ну, одним словом, були там проблеми, і це вже більш спеціалісти можуть розказати, ну, як це відбувалося, але комп'ютерний томограф там потрібен. Якщо його не буде, то навіть і перинатальний центр, в принципі, як такий, ну, його функція теж буде десь втрачена, якщо ми цього не зробимо. Хочу сказати, що одним із пріоритетів, от я завжди маю собі такі внутрішні навіть бачення, в те, що ми, сфера охорони здоров'я, вона з однієї сторони ми розподіляємо мільйони, але розподіляємо на що? На заробітну плату, зараз, дай Боже, на розвиток ми дамо, на обладнання, на все, але людина, яка захворіла, не має коштів, за що лікуватися. І в даному розподілі ми передбачили хоча б трошечки, але дві статті ми передбачили. Це дофінансування для людей, яких хворі на ті, що пересадили нирки, передбачили 1,5 мільйона на підтримуючі препарати. І передбачили на слухові апарати для дітей 500 тисяч. Це небагато, але це початок. Такого раніше не було, що передбачалося в бюджеті на ці потреби кошти. А це дуже великі потреби. Для сім'ї це величезні кошти. Для бюджету, от ви розумієте, да, якщо ми оперуємо там 15 мільйонами, а тут всього 500 тисяч, але все одно це певна кількість дітей, більше 20 дітей можуть отримати слухові апарати. Це, ну, з таких, що, ну, соціально значимих не лише для комунальних закладів, а для населення. Капітальний ремонт даху. Відстоюю цю в військовому госпіталі, капітальний ремонт даху, там знаходиться госпіталь ветеранів війни, так, знаходиться хірургічне відділення на 5-му поверсі, і відповідно там затікає дах, і дуже велика проблема з цим є, що прям в операційній може бути таке, що, ну, підставляють там посудини, є місткості, і ловлять воду, і дощ. Це, ну, точно неприпустимо, і цю проблему ми вже знали. І, ну, от сьогодні і вчора ми пріоритетом цей однозначно залишаємо. В нас є три заклади, де немає системи резервного живлення. Ми їх теж виявили. Це той же ж самий госпіталь ветеранів війни. Це обласна інфекційна лікарня і протитуберкульозне об'єднання. Передбачили на цей теж на ці потреби кошти, ну, резервне живлення – це обов'язково. Передбачили резервну АТС для швидкої допомоги, тобто там на 902 тисячі гривень передбачаються кошти на ці потреби. Крім того, передбачаємо кошти, ну, на такі більш поточні, на таких, щоб стратегічних, загальних і ще цифр сказати. Це онкодиспансер, іде рентгенодіагностичний комплекс, біля 6 мільйонів, навіть більше 6 мільйонів коштує, обслуговування медичної апаратури, утеплення, ремонт фасаду. Передбачаємо, там є потреба більше 10 мільйонів, але виділяємо поки що 3, бо немає. По психлікарні капітальний ремонт корпусу номер 4, це на 1,5 мільйона. Обладнання пральні, бо там дуже велика проблема з пральною, там фактично пральні машини закриваються чи не на дротики. Ну, одним словом, є моменти з цим і дійсно великі питання по даному. Ну і так все в основному. Швидко заморожуючі плазми для Волинської станції переливання крові. І такі часткові питання на 500-600 тисяч. Можу теж їх назвати, але кажу, це вже більш коли вже, можливо, інші комісії обговорять і більш спільного рішення всі депутати дійдуть до затвердження такого підходу. А в цілому підхід, якщо ми розподіляємо 63 мільйони, так, ну, основне питання в чому? Чи на комунальні заклади, чи на місцеві, ну, чи давати трансферти місцевим бюджетам на розвиток територій, селищ. На сьогоднішній день наше бачення в тому, що треба визначати якийсь паритет.
І паритетом, ну, пріоритет однозначно має бути це заклади комунальної власності через те, що інших ресурсів, ніж те обласний бюджет, в них немає. Якщо в селах, в селищах, в об'єднаних територіальних громадах ще є їхні бюджети, то тут уже такої можливості немає. І це треба враховувати. А як ми, наш пріоритет комунальний заклад, це зрозуміло, з 63 мільйонів, ну, ми рекомендуємо 53 дати нам заклади охорони здоров'я, а 10 мільйонів давати на трансферти місцевим бюджетам на розвиток територій через конкурс місцевих ініціатив. І це буде чесні правила гри. Це можуть бути освітлення стіл, це можуть бути, ну, ті ж самі електроенергоощадні технології в садочках, в школах, тобто от на таких умовах, тобто чесні правила гри. Ми маємо пріоритет комунальні заклади, ми насправді зробили дуже багато, провели роботи, щоб не через обласний фонд регіонального розвитку давати конкурси, і щоб заставляти ці комунальні заклади навіть писати проекти, ну, те, що стосується обласного фонду регіонального розвитку. Ми фактично зробили вже роботу замість них, ми пропрацювали в такій гарній, ну, насправді системна дуже робота провелася, і ми вивчали ті питання найбільш болючі. І ці питання, відповідно, ну, в нашій рекомендації, в нашій пропозиції, ну, відобразилися в наших пропозиціях. Фактично вже зробили якусь роботу. Тобто, виходить, що пріоритет в нас цей, і з виявленням від самого низу цих проблем, які є найбільш ключові. І далі на місцеві ініціативи. Під час цих бюджетних співбесід, ну, не тільки йшлося про потреби в розподілі коштів, а говорили і про перспективи реформування галузі охорони здоров'я. От хотілося б кілька аспектів таких зачепити. Взагалі, ну, може, я помиляюсь, але я від жодного депутата обласної ради не чула жодного доброго слова про Уляну Супрун, міністра охорони здоров'я. Але от під час цих слухань я почула, що схвально відгукується про її ідею створення центрів громадського здоров'я, і навіть є така ідея в Волинській обласній раді, ну, так якби бути піонерами в Україні, об'єднавши там центр охорони здоров'я, медичну статистику і медичну бібліотеку, так? Скажіть, будь ласка, Ігоре Степановичу, найперше, як ви ставитеся до такої ідеї? І як ви вважаєте, чи має бути, можливо, спочатку якісь директиви міністерські, чи можна попробувати на обласному рівні започаткувати? Республіканський центр громадського здоров'я створений, і я думаю, десь будуть подібні структури створюватися на місцях. Єдине, що, можливо, тут не варто вже геть поспішати, коли дійсно буде зрозуміло більше його функції, більше його завдання, тому що це і від центрів СНІДу там не все відходить, а лише в частині МІО і так далі, і так далі. Там багато є питань, тому що, ну, Львівська область вже створила, вона у нас в піонерах, центр громадського здоров'я створений, да, але там просто поміняли вивіску на центрі СНІДу. Я був у Львові якраз на семінарі, я кажу, а які у вас функції? Помінялося? Що? Ні, не помінялося. А статут помінявся? Ні, не помінявся. Але вивіска є. Тому я думаю, що створення заради створення не повинно бути. А загалом я підтримую цю ідею. Я думаю, що центри громадського здоров'я, вони будуть по всіх областях. І думаю, що вже роботу можна починати, можна вивчати це питання. Людмила Анатольовна, ваша думка. Які завдання ви ще бачите цього центру громадського здоров'я? Покращити здоров'я наших громадян. Це профілактичні. Профілактичні. Да. Тому що майбутнє медицина за профілактикою, а не за... Але ж на даний час ми маємо те, що ми маємо. І необхідність в лікувальній базі – це однозначно велика. Якщо буде об'єднання, напевно, дещо виграє та громада, та яка буде мати, бо десь щось зекономить, десь щось піде на лікувальний процес, на профілактичний процес саме. Але, як казав Ігор Степанович, не має бути не зміна вивіски, а має бути дуже суттєво проведена робота. Тому що, щоб людей переконати в здоровому способі життя, обстежити вчасно, це все, це дуже велика робота. Можливо, будуть державні програми, міжнародні програми, тому що, в принципі, ті напрямки, які там декларуються, вони ж робляться, просто робляться іншими структурами. І тут не треба теж бути, ну, так би мовити, дуже великий оптиміст, що там щось багато зекономиться, тому що все рівно по
кожному напрямку має бути відповідальний. Якщо це буде замість керівника, буде заступник з закладом на 10% менше, да, бухгалтерська, адміністративна десь служба зменшиться, і то в випадку, якщо вони будуть разом територіально. Тому що як це будуть окремі підрозділи, такі є зараз розкидані, тут треба все рахувати. Концептуально я за, я підтримую, а реально будемо рахувати. А ви, Ірино Михайловно, вважаєте, буде економія чи ні, якщо об'єднати хоча б ці 4 структури, які є? Буде економія в таких адміністративних посадах, зокрема, завідувач господарства, так, якщо зараз в одній структурі, ну, фактично, в одній територіально розміщеній навіть установі є зав господарства кожного відділу, то він вже на ці навіть можна 2 посади зекономити, там, бухгалтера, можливо. Я, ну, все-таки до 5-6 одиниць, я думаю, буде економія, якщо говорити по штатах. Але, в принципі, концептуально, в чому ідея, в тому, щоб все-таки на цей центр громадського здоров'я більше акцент зробити на профілактику. Мені, і вже в нас були, коли зустріч, я дуже буду наполягати і просити, щоб була створена і розроблена проєкт поданої програми профілактики і раннього виявлення захворювань, в тому числі онкозахворювань. Це дуже потребує, ну, в принципі, весь світ потребує цього, і Волинська область, на жаль, теж. І ось, якщо буде акцент, і це вже буде їхній конкретний продукт цього нового центру громадського здоров'я, і вони будуть в такому напрямку працювати, і буде навіть передбачено, ну, так сподіваюся, і ті ж самі мобільні лабораторії, які будуть їздити по селах і виявляти різні захворювання на ранніх стадіях, то це вже буде великий. Ну, в нас така концепція, чому це, ну, щоб це було не просто рекламні там буклетики про те, як правильно треба дбати про своє здоров'я, а щоб це були конкретні дії. От в цьому моменті, ну, наша була така співпраця і та ідея в нас виникла саме з такої позиції, що просто трошечки функції змінити функції на більш конкретний результат, а не на такі м'які проекти, як просто розказувати, як потрібно людям обстежуватись. Хоча однозначно страхова медицина в цьому би теж питання нам би дуже допомогла через те, що щоб продовжити страховку, треба обов'язково пройти медогляд і такі серйозні в тих, хто, ну, тобто є скрізь у світі, треба людей заставляти навіть слідкувати за своїм здоров'ям, і це потім державі обходиться дешевше. На жаль, ми ще не на такій стадії розвитку, що ми це вже запроваджуємо, але би дуже хотілося. Але те, що маємо зараз на даному етапі, те, що можемо ми запропонувати, і ми пропонуємо саме в такому напрямку, щоб от фактично функції змінити не так орієнтація така. Це питання потребує обговорення, тому так, що в цьому фактичний напрямок створений, є програми профілактики, обстеження. Просто чомусь дуже низький рівень культури, напевне, наших громадян, які йдуть на профілактичне обстеження. І от тут, якщо буде страхова медицина, як сказала Ірина Михайлівна, тоді може стимульне людей, бо якщо не прийшов вчасно, значить ти втрачаєш страховку. Ну так, а то ми все звикли на менталітет зважати, що у нас такий менталітет. Але, що ми але він є. Але це є. Ми, це маленький приклад, якщо ліричний відступ, ми в рамках програми «Волинькард» взяли декілька населених пунктів, послали туди фахівців з області, повністю з обладнанням, повністю з реактивами, з набором лабораторних проб, де в приватника треба було десь біля 500 гривень за те в приватній лабораторії, повністю безкоштовно. За 3 тижні до того повідомили, що ми будемо, фельдшера розказували, приїжджають в село, 10% чоловіків прийшло і 10% 30, напевно, жінок. Зробили обстеження, і потім з тих, кого обстежили, познаходили більше половини фактори ризику, до лікаря не прийшов ніхто. Ну, можливо, 5 чи 10%. Це чистий менталітет. Тому питання саме цих центрів громадського здоров'я і просто капати, щоб люди це усвідомлювали, воно є. І воно настільки, я навіть не думав, що будуть такі результати, такі сумні. Тому це дуже важливий напрямок. І вже коли ця програма пропрацювала, ми вже бачимо, що люди знають, що є речі і більше звертаються до лікарів. Ну і тут, в принципі, треба в партнерство брати засоби масової інформації і нагадувати їм про їхню соціальну функцію, в тому числі, не тільки сенсаційні. Абсолютно. Ми бачимо, до чого ми докотилися з вакцинацією,
що скоро вернуться інфекції, які в Африці немає. От. І тут роль засобів масової інформації надзвичайно велика. І в ході цих бюджетних слухань чи бюджетних співбесід, як би ми їх не називали, звучала знову ж таки така ідея про електронну картку пацієнта. І були і песимістичні настрої, я дивилася в депутатів, і оптимістичні. От. Ігор Степанович, як ви вважаєте, перспектива цієї електронної картки пацієнта? Поясніть, будь ласка, спочатку, що це таке для такого широкого загалу? Чим вона корисна і от коли ми її на Волині зможемо мати, потім ми послухаємо депутатів. Ну, тут взагалі два слова тоді скажу про електронну охорону здоров'я. По-перше, без певних елементів її ми просто не зможемо функціонувати, тому що стартує питання укладання декларацій громадян з лікарями, з лікувальними закладами, декларації по сімейній медицині. В цьому році узаконений електронний рецепт. Я думаю, що можливо в наступному році, можливо через декілька років він буде обов'язковий для обліку, для всього іншого. По-перше, це контроль, це облік за фінансами. На сьогоднішній день переводять вже, слава Богу, загально таке фінансування виробляється чесні правила гри, і буде зрозуміло, за що і скільки буде заклад отримувати. Без електронних носіїв ми цього не зробимо. Електронний, центральний електронний компонент, тобто реєстри пацієнтів і договори між пацієнтом і закладом, і чи лікарями, вони будуть безкоштовні. Все решта – це є програмні продукти, які потрібно буде купувати. Ну, зокрема, перший крок ми зробили в рамках проєкту Світового банку. Ми на кожному амбулаторії купили комп'ютер, багатофункціональний пристрій і засоби для телемедичного зв'язку. Це придбано на кожну амбулаторію і створено, оплачено реєстр пацієнтів з ризиком серцево-судинних захворювань. Тобто туди війшло практично половина населення. Це хворі і хворі з факторами ризику. Наступний крок, звичайно, стане питання створення повноцінної електронної медичної картки, тому що це зручно. По-перше, це зручно для пацієнта. Там буде зберігати вся ваша інформація, і в будь-якому медичному закладі можна отримати до неї доступ, в тому числі лікарям швидкої допомоги. Тому що дуже часто, як приїжджає швидка, хворий без свідомості, отримати якусь інформацію неможливо, а коли ти в полі, коли ти на вулиці, діагноз поставити, якщо людина без свідомості нічого не може сказати, дуже важко. Тому це перспектива для Волині. Є два варіанти, або ми кожен робить своє, воно багато районів зроблено. Це статистика, це і лікар, запис електронний на прийом і так далі. Є райони, які вже зробили ці системи, стаціонар, поліклініка. Є в нас задумки в рамках проєкту Світового банку розвинути цю систему, яка є, і вже розгорнути повноцінну електронну систему. Я думаю, що ми в цьому році зробимо перші серйозні кроки для того, щоб воно було, щоб була повноцінна електронна медицина в області. І за рахунок Світового банку ми придбали сервер централізований, який цілодобово обслуговується, він розміщений на базі Центру медицини катастроф, тобто серце цієї системи вже створено. Я думаю, що в нас є всі шанси, щоб Волинь була в числі перших, де буде створена повноцінна електронна охорона. А з обласного бюджету потрібні будуть якісь кошти? Ми поки розглядаємо в рамках і Світового банку, і в рамках розвитку сільської медицини. Я думаю, тобто це субвенція сільської медицини? Так, я думаю, що поки що ми не ставимо питання перед обласним бюджетом для допомоги з обласного, тому що вивчається зараз можливості різних систем, скільки то буде коштувати це. Я дивлюся, так багато планів на ту субвенцію сільської медицини і автомобілі, для щоб їх купити. Субвенція серйозна, і ми... А яка серйозна, яка сума? 189 мільйонів гривень. Для Волині на рік? Так, для Волині, це на 2 роки. 152 мільйони вже є, 37 має бути, і це на виконання саме президентського закону, вони вже є, ті гроші. Ми принципове рішення довели контрольні цифри, якщо два слова скажу, до районів по кількості сільського населення, яке проживає, і в нас в управлінні були на співбесідах обидва голови району і голови об'єднаних територіальних громад, і ми сказали, вирішуйте, куди вам потрібні ті кошти. Це є реконструкція будівництва об'єктів, це є електронні, інтернет, комп'ютери, програмне забезпечення, це є транспорт швидкої допомоги і службової для сімейних лікарів, і це є службове житло для лікарів. Вже кожен район подав всі пропозиції, ми зараз узагальнюємо, і голова адміністрації внесе їх на розгляд Мінрегіону з МОЗом.
Тобто це живі кошти, вони є. Я ще хочу повернутися до теми електронної картки пацієнта. Людмила Анатоліївна, ми почули думку Ігоря Степановича як посадовця, а цікава ваша думка як лікаря. Так, ну це дуже зручно для лікаря, тому що і для пацієнта, і для лікаря, тому що приходить у тебе пацієнт, ти згідно коду нажимаєш кнопочку і бачиш всі його і обстеження попередні, і всю його історію захворювання. У нас існує реєстр новонароджених, вроджених ВА, це дуже корисно, напевно, з 14 року в нас існує. У нас існує реєстр вагітних, на даний час дещо зупинився, але існує, це дуже, як мені, як акушер-гінекологу, я знаю, скільки вагітних стоїть на диспансерному обліку, коли мають народжувати, яка в них їх патологія, от як я, як за відділення, я собі маю доступ і дивлюся. Це дуже корисна інформація, і я вважаю, що це майбутнє. В цьому світі не ходять з цими бумажними, з початками, карточками, з тими початками нашими лікарськими, коли сам не знаєш, що написав, часом забуваєш. Це є досить корисно, це дуже добре. І є побоювання деякого, тому що вважаються за хакерськість системи, але ми ж живемо, все йде вперед, 21 століття. Вони обов'язково комплексна система захисту інформації. Мусить бути захист інформації. Вона є, ми її зробили в рамках Світового банку. І ще під час цих слухань було багато розмов про потреби змін в протитуберкульозній службі, яка існує на Волині. От, до речі, я не почула про ліфт. Ліфта немає поки що, так, для протитуберкульозного диспансеру. Ми пропозиції не з вільних залишків, подали ми пропозиції на Державний фонд регіонального розвитку. Цю пропозицію, ну, тобто ми даємо, розумієте, як? Всі пропозиції були, це кожен заклад нам давав багато дуже пропозицій і багато пріоритетних. От навіть з одного закладу було декілька таких пріоритетних, кричущих питань. Що ми змогли, ми даємо з вільних залишків, це, тобто, точно це ресурси, які ми володіємо і можемо вже його в березні розподілити. А ще були такі резервні, теж нагальні питання, але резервні. Ми їх давали окремою стрічкою. Це ж саме стосується пожежної сигналізації по всіх закладах. Тобто є ще додаткові потреби, і цих 53 мільйони, звичайно, буде мало, але по ліфту в туберкульозному диспансері ми не давали ліфт, не подали в звільних залах. Поясню для глядачів, що в багатоповерхому, 4 поверхи, так, у нас має диспансер, там немає ліфта, це будинок польської забудови. Але ліфт, власне, це не реформи, і це не зміни, це просто потреба. Так, але хочу сказати, що є потреба в ліфтах, от в хоспісі, в нас є створений новий хоспіс у Ковелі, там немає ліфта. Там є дійсно таке нагальне питання, що таке хоспіс, всі ми розуміємо, яка категорія пацієнтів там знаходиться. Там без ліфта насправді дуже важко. Цей ліфт ми включили в перелік вільних залишків на цю сесію. І по обласній лікарні теж там багато ліфтів, в принципі, бо сама лікарня дуже велика, і там є потреба в заміні двох ліфтів. Ми зараз розглядаємо питання, хоча б один, щоб можна було вже дати з вільних залишків, через те, що там черги після операційних. Обласна лікарня, вона дуже містка, і до 70, а то й більше, біля 70 операційних втручань кожен день відбувається. І без ліфта, чекають просто ті, хто після операції, до операції чекають того ліфта, то так трошечки воно, дійсно, це нагальне питання. В протитуберкульозному диспансері там більш питання, ми, до речі, про цей заклад теж не обділили. Ми даємо там апарати різні і резервне живлення, і на поточний ремонт вікон. Через те, що якщо там лицева сторона ще є вікна, то з другої сторони там вже просто ці вікна такі, що, пальчику можна торкнутися, і того вікна не буде. Через те, на це передбачаємо на поточний ремонт. Тобто, а на ліфта, поки що, на жаль, по цьому закладу, немає ресурсу. Але, просто говорячи про туберкульозне об'єднання обласне, то хотілося б говорити таких два аспекти. Це перепрофілювання санаторій і перспективи периферійних лікарень. Давайте, можливо, почнемо із теми перепрофілювання санаторій, ідеї перепрофілювання санаторіїв для дорослих у Колках і дитячого санаторію
у Згорана. Звучала така пропозиція, щоб у Згоранах зробити санаторій загальний і зробити його, ну так якби, філією обласної дитячої лікарні. Так, Ігоре Степановичу, ваша думка. Суб'єктивну думку можна висловити. Велике майно, багато майна. Я особисто по Згоранах, до речі, попередні озеро. Всі, да, попередні всі ми зробили кроки, і санаторій Згорана на сьогоднішній день має ліцензію на надання всіх видів оздоровчих послуг. Тобто він готовий до того, щоб працювати в статусі загального санаторію. Да, вони мають ліцензії. От, єдине, це просто в системі нашої охорони здоров'я є, ми їх, якщо отримати за рахунок субвенцій, це може бути спеціалізований заклад, зокрема, він протитуберкульозний. Але влітку там лікуються всі, оздоровлюються. І хочу батькам сказати, якщо хтось нас буде слухати, не потрібно боятися їхати туди на оздоровлення, тому що там хворих з активним туберкульозом ніколи не було, немає і не буде. Більше того, я скажу, що саме в цій санаторії їх поглиблено обстежують, тому там гарантовано немає туберкульозу, тому можна спокійно їхати. Там з кожним роком ми намагаємося покращувати матеріально-технічну базу. Тобто, в принципі, санаторій має ліцензію практично на всі види послуг, і його майбутнє як загальний, тому що, на щастя, в нас немає багато хворих дітей на туберкульоз. Загалом, якщо взяти по туберкульозній службі, так, напевно, кількість, якщо буде контрольоване лікування, то кількість ліжок буде зменшуватись, і це потрібно усвідомлювати, і якісь реорганізації нас чекають. Тут, звичайно, велика роль і керівника, і загалом хочу сказати, що все рівно вимагають потім всі пропозиції, відповідальність лягає на управління охорони здоров'я. Я вважаю, що думка управління, вона не завжди повністю враховується при призначенні керівників. Я думаю, що враховуючи такі дуже позитивно, я хочу відмітити досвід саме цих бюджетних слухань, такої спільного підходу до більшості моментів, ви бачите, що у нас практично позиції по всьому збігаються. Я думаю, така ж напрямок має бути і в кадровій політиці, тому що це наші заклади, це наша спільна відповідальність, і думаю, що тут потрібно також нам разом працювати. І тому по реорганізації, да, там можуть бути і болісні рішення, але це знов-таки потрібно дуже виважено, дуже враховуючи соціальні фактори, і те, що, на жаль, хворі на туберкульоз, це дуже часто соціальні фактори. І питання от санаторію Колки те ж саме, напевно, він в чисто медичних якихось, ми можемо без нього обійтися, але куди діти цих хворих, і чи будуть вони вдома лікуватися? Це, якщо не буде. Це досвід попереднього головного лікаря було і таке. Але все-таки, от ваше бачення, шановні депутати, периферійних лікарень, на минулому тижні відбувся конкурс на посаду генерального директора обласного територіального протитуберкульозного об'єднання. Із 5 претендентів, було аж 5 претендентів, то 2 чи 3 говорили про закриття не тільки Луківської лікарні, бо під час цих слухань йшлося про Луківську лікарню, щоб зберегти маєток і там залучити, можливо, кошти Мінкультури, щоб його відреставрувати. Але йшлося навіть і про Хутишівську лікарню і пропонували там зробити відділення паліативної допомоги. Людмила Анатольовна, ваше бачення? Ну, розумієте, коли стосується про закриття, то завжди болюче для місцевих. Люди бояться втратити робочі місця. Бояться втратити робочі місця, але якщо взяти зі сторони медицини, про якість надання медичної допомоги і як вона має сконцентруватися, то, напевне, є в тому сенс, щоб це об'єднати на одному рівні, а там провести паліативне лікування, і місця збережуться. Я була ж на конкурсі, тому що я член конкурсної комісії, і ми це все слухали, і зі слів всіх претендентів це звучало, що Хотишівська лікарня, як протитуберкульозне відділення, себе вже віджило майже. Тому будуть завдання, якщо призначимо новопризначеного головного лікаря, генерального директора, хай займається разом з управлінням охорони здоров'я, з депутатським корпусом, тому що потрібно щось робити. Розпорошення настільки служби не може бути. Так, туберкульоз є, це соціальна хвороба, і він є, але концентрація цих засобів і сил має бути в одному місці, напевне, все-таки. Кажу, що добре, що кандидати пропонували створити там паліативні ліжка, вони там створені ще років 3 назад. І вони функціонують, і це єдиний шанс для Хотишівської лікарні зберегтися і вижити, тому що як протитуберкульозний заклад медичних необхідності немає, рано чи пізно
треба буде приймати якісь рішення, саме паліативні, враховуючи хіміорезистентний туберкульоз і інші моменти. У них є шанс зберегтися як заклади саме для надання паліативної допомоги цій категорії хворих. Ірина Михайловна, як Ви вважаєте, чи буде готова обласна рада до якихось таких рішень щодо реорганізації протитуберкульозної служби, зважаючи на політичний аспект і зважаючи на екватор каденції? Тут я абсолютно солідарна з Людмилою Анатоліївною на рахунок того, що, в принципі, платники податків повинні вибирати, куди йти лікуватись, так? І якщо розглядати це з позиції платника податку, якщо хворіє людина там віддаленому від обласного центру в населеному пункті, мені здається, якщо щось серйозне, то краще вкладати гроші в обласні заклади і приїхати і полікуватися так, як слід, до гарних спеціалістів, які кожен день практикуються в тому чи іншому напрямку лікування, а не розвивати там більш в районних відділеннях, не витрачати того обмеженого ресурсу, якого немає, так? Десь на такі більш маленькі заклади, а все-таки концентруватись в серйозних, в принципі, це ідея і госпітальних округів, в цьому і полягає, щоб не розпорошувати ресурс, а зосереджувати і якісно надавати медицину в певних там територіальних центрах. Чи буде обласна рада готова? Мені здається, обласна рада в нас, в принципі, дуже прогресивна, і депутати прогресивні. Я розумію, що там може бути якийсь політичний підтекст, але тут є, знову ж таки, керуватися здоровим глуздом. Якщо немає потреби в таких закладах в Лукові і в Хотишеві, значить його перепрофілювати, щоб все-таки не було соціальної напруги в цих селах на рахунок працевлаштування медичного персоналу. І дивитися, що є, насправді, на сьогоднішній день, як би там не було, в нас два хосписи, і раніше було тільки в Луцьку і 25 всього ліжкомість, це дуже мало, і є черги на ці ліжкомісця. Те ж саме зараз, якщо вже відкрились в Ковелі, ми запитуємо, там є площа, звичайно, можна розширювати, але все одно є теж черги. Тобто є потреба в такому навіть напрямку. Можливо, треба розширювати такий напрямок. І це були теж, наскільки я чула, не була присутня на кадровій комісії, що і такі ідеї теж були. Щоб не дав, щоб там відділення оперативне. І ще одне непросте питання – це Ковальська поліклініка. Так, непросте питання Ковальської поліклініки. Воно непросте з тої позиції, що як на державному рівні в один момент вирішили там «Укрзалізниця» не фінансувати свої структури такого рівня. В чому питання зараз, що, звичайно, пам'ятаємо ми всі ці мітинги, нас фактично змусили взяти на обласний бюджет і фінансування виділяти для медичного персоналу цієї структури. Дуже гарна ідея була на рахунок цього ж хоспісу, утворення хоспісу. Ця ідея себе виправдала і довела доцільність такого створення об'єкту. На рахунок Ковальської поліклініки є інші питання. Там питання в тому, що на сьогоднішній день обласна рада фактично фінансує жителів не так Волинської області, як певної. Так, а жителів міста Ковеля і працівників колишньої залізничників, так? І вони фактично заробляють свої спецкошти за рахунок профоглядів, і за рахунок цих спецкоштів якимось чином можуть, крім нашої субвенції, ще таким чином вони себе утримують. Але, наскільки було виявлено вже під час наших засідань, до 1 липня це все може тривати, якщо через те, що такий заклад не може далі надавати в такому статусі, як він є, далі профогляди, відповідно, не може отримувати кошти за ці послуги профоглядів. І виникає питання, що з 1 липня вони не будуть мати спецфонду. А це є, вони без цього не зможуть, не будуть мати ресурсу. Фактично, спільне рішення, яке ми прийняли тут, і будемо його рекомендувати, це реформувати дану поліклініку у госпрозрахункове відділення. Хочу сказати, що в мене враження цих людей, які прийшли і відстоювали свою поліклініку, дуже позитивне про них. Вони дуже працьовиті, вони на ентузіазмі працюють, це видно було, і вони
вкладають душу в розвиток цієї поліклініки. Але тут ми дали їм можливість, стартові умови ми дали. Обласна рада дала, ну, спільно. 3 роки, так? Так. 15, 16, 17. Дали можливість піти на старт. Вони вже зараз і водолікувальний комплекс, ну, добудовують, я не, ну, реструктурують його. Але, звичайно, всім би хотілося, щоб ми їх далі підтримували, і вони набирали оборотів, і потім стали госпрозрахунковими, але рано чи пізно мусить цей момент настати. І оскільки з 1 липня така ситуація стається, то мені здається, що до 1, ну, ситуація будемо рекомендувати. Ситуація стається та, що медогляд можна буде проходити в сімейного лікаря, так? Ну, ви знаєте, що це моя сама початкова була позиція, це є хоспіс і госпрозрахункова поліклініка. Багато було критики, багато було слів. Я дякую, що дійсно хоспіси. Ну, всі побачили, що це потрібно, і, напевно, ще можливо стане питання про його розширення. По госпрозрахунковій дійсно дали, можна цей період, який ми фінансували, це розглядати як підтримка на те, щоб вони стали на ноги. Там зараз не так багато, це 33 посади, і це заклад не обласний, це не заклад третинного рівня допомоги. Вони надають вторинну допомогу. До речі, надають всупереч. Ми їх фінансуємо з бюджету. Ті, хто йдуть без направлення, повинні на платній основі надаватись. Але менше з тим, це період встановлення. Я думаю, що перед ними всі чесно виконали свої зобов'язання і тримати з обласного бюджету такі закладні. Якщо їх місце, якщо в бюджеті, це тільки в Ковалі. Це потрібно їм говорити з міським головою, але ну, не виходить в них діалог. І якщо не на бюджеті, то госпрозрахунок. Але це в будь-якому випадку не обласний бюджет. Ми не повинні скеровувати кошти туди, де вони не працюють так, як потрібно. Зрозуміло, Ігоре Степановичу, але є така інформація, що в них не виходить спілкуватися із вами, тобто з управлінням, і цю інформацію підтверджують окремі депутати обласної ради, той же В'ячеслав Рубльов, який, ну, фактично критикує управління за те, що ви не консультуєте керівництво Ковальської поліклініки при підготовці якихось там статутних документів. Це відповідає дійсності? Така? Статутні документи все розробляли повністю. Ми робили обласне управління охорони здоров'я повністю. Вони виконували технічну роботу. Організаційно ми зробили, ми їх влаштували і зробили. Ну, коли керівник приходить і каже, дайте мені введіть ще секретаря на бюджеті, або коли приходить, каже, виділіть мені бюджетні кошти, щоб купити дрова для банів, водолікувальні, ну, не получиться діалогу, тому що є діти, які в реанімації, є інші моменти. А так, абсолютно, раді Богу. Ми їм не заважаємо працювати, допомагаємо по всіх питаннях, що приходять. Ну, розширення, я просто їх попередив, що бюджетних ставок більше не буде. Що я, ну, просто, якщо там рада чи хтось інший прийме на себе таку відповідальність, то будь ласка, ну, як попередив, що бюджетних ставок не буде більше. Іван Анатольовна, а до вас таке питання ще як для жительки Ківерець, не тільки як для лікаря, там теж, це ж залізничний вузол у нас в Ківерці рахується, там теж є залізничники. Вони лікуються в Ківерці, вони приходять в Ківерці? Звичайно, що приходять. Чи вони їдуть в Ковалі? Вони їхали в Ковалі, однозначно, колись по всій НОЗЕС, вони можуть бути в Ковалі і лікуються в Ківерці. А пенсіонери з Ківерець, от вони їдуть в Ковалі лікуватися? Бо тут керівництво цієї ковальської поліклініки, вони говорять, що пенсіонери залізничні. Мені цікаво, чи Заболоття там їде пенсіонер до Ковалі? Я так думаю, що пенсіонери з Ківерець в Коваль не поїдуть. Деякі їдуть, які їздили постійно. Ви розумієте, кожна людина має право вибору лікаря, крім того всього. Якщо вона лікувалася до того часу, того лікаря, то вона поїде до нього. Але, як правило, якісь гості питання гостої патології, питання вікові, вони, звичайно, на місці лікуються. Ну, це ж однозначно. І на рахунок Ковальської поліклініки це дуже двояке питання. Перше питання – це колізія. Як може бути обласна поліклініка міста Ковеля? Ну, це ж не може бути. З другої сторони, так сталося, що коли реформа сталася і відмовилася з залізниці отримувати ту лікарню, це теж проблема, бо там люди працювали, надавали допомогу. І ми дійсно не могли в Ківерцях надавати допомогу залізничникам. У нас багато залізничників. Ми не могли їм відкривати лікарні, хіба що за гостру патологію. А все інше було, їхало в Ковель. На даний час це все змінилося, це все стало на місцях, лікуються люди. А з другої сторони, там робочі місця, люди працюють, і вони повинні працювати, десь повинні залишитися, тому що до медиків в нашій державі і так погане відношення. Ірина Михайлівна сказала, що тут дуже багато було питань про диференціацію заробітної плати медиків.
І всі, кожна структура приходила з тим, що диференціація заробітної плати в медицині медиків немає. Молодий початковий лікар получає на рівні санітарки. Санітаркам підняли до мінімальної, а в нього є мінімальна. От і все. І відповідальність зовсім інша. Тому до медиків має бути більш лояльне відношення. Разом з тим не має бути трошечки більш хазяйнювиті і шукати собі методи заробітку, що ставить і наша майбутня реформа, щоб лікарі заробляли для себе. А як ви думаєте, таке питання до вас, от послюсь на іншого депутата Олександра Зінчука, який стверджує про те, що працівникам Ковальської, нинішньої Ковальської поліклініки пропонувалися інші робочі місця, скажімо там, на швидких допомогах чи в тому ж Ковальському ТМО, але вони відмовлялися. Як ви думаєте, чому вони відмовлялися? Ну, є, перше, є людина, яка дуже довго працює на одному місці, боїться втратити того місця. Дуже важко перекваліфікуватися. Якщо людина має 30-літній стаж роботи там, в поліклініці чи навіть терапевтичному відділенні, йти на швидку, це досить це важко перекваліфікуватися. Це необхідно ще пройти відповідні курси, тому що без сертифіката спеціаліста на швидкий неможливо працювати. Тут є питання такі, є, може, особисте нехотіння, це теж може бути, але це дуже багато питань до того. Не можна сказати однозначно, що вони не захотіли. Ми всім пропонували, тому соціальний аспект ми це розуміли. Я завжди, де можу, я захищаю медичних працівників. До речі, єдиний заклад, якому дозволили збільшити штатну чисельність, це Центр медицини катастроф, саме Ковальське відділення, для того, щоб можна було забрати саме середній персонал. До речі, щоб ви розуміли, що робота на швидкі для середнього персоналу це вершина, що є в нас в медицині, тому що там є відповідні виплати і відповідний статус, відповідний престиж. Це хороше місце роботи. Пропонував Коваль. Свій час Коваль майже всіх забирав. Ну там, якщо людині пропонують іти завідувачим відділенням, він відмовляється. Я не знаю, це, напевно, треба в той людини питати, яка відмовляється. Тобто, я вважаю, що влада поставилася чесно до працівників і запропонувала всіх, хто хотів, ми всіх про це влаштували. Просто витрачати кошти просто так, там, де немає послуги, де немає віддачі, я думаю, що це неправильно. І в хорошому випадку, до речі, попередньо ми, коли ставало питання залізничної лікарні збереження, ми в кожен район, кожний заклад і кожний керівникам як адміністрації, так і району пропонували, передайте частину тих коштів, які до вас прийшли на залізничників, щоб зберегти залізничну лікарню. Всі відповіли, що вони можуть ці послуги надавати на місцях і в своїх лікарнях, і це правда. Ну я не розумію, як можна їхати за 100 кілометрів, коли можна ту ж послугу отримати вдома. І, до речі, те ж саме, навіть діючі залізничники, якщо залізниця укладе угоду з лікувальним закладом, те ж саме, що вони постраховці отримують додаткове харчування, медикаменти і так далі, це не тому, що там є залізнична лікарня, тому що з нею є угода. Вони таку саму угоду можуть з Ківрицями укласти, і той же залізничник Ківрицівський отримує всі ж самі пільги, що там є. Тобто тут немає ніяких питань, це тільки спекуляції для збереження свого статус-кво. Але ідея з хоспісом спрацювала. Там. Ну і ще от до теми Луцького хоспісу. Ну, принаймні, я перший раз почула таку ідею від головного лікаря Волинського онкодиспансеру про те, що вони претендують на приміщення, яке зараз займає хоспіс у Луцьку, і вони просять перенести цей хоспіс в якесь інше приміщення. Ваша думка, як, бо і хоспіс потрібен, ну і онко теж переповнені палати. Я хочу сказати, що ці наші слухання дуже достально і комплексно взагалі ми заслуховували кожного головного лікаря, не тільки з фінансових питань, організаційних питань, майнових питань, тобто питання невистачання територій або навпаки перенесення закладів або відділення закладу так, щоб вони більш були згруповані в одному територіальному місці. Розташування – це теж питання піднімалося, і одне з таких питань – це було питання Луцького хоспісу. Онкодиспансер фактично надає послуги різного плану, і один з напрямків – це хіміотерапія. І, ну, фактично, центр хіміотерапії знаходиться в онкодиспансері, і там головний лікар при спілкуванні
сказав, озвучив таку проблему, що дуже не вистачає площі для саме такого відділення хіміотерапії. Зараз в палаті, де, яка передбачена на 4 особи, лежить по 6 осіб. І це, ну, а це зрозуміло, це дуже така специфічна надання, ну, така послуга дуже специфічна, і там насправді потрібно гарні умови для цих хворих. І це би вирішило питання хоча б 25 ліжкомість. І тим більше, що далі співбесіда з головним лікарем обласної лікарні Іваном Миколайовичем Сидором, да, він зазначив, що без проблем він може звільнити перший поверх в Боголюбах, лікарні в Боголюбах для таких потреб. І там буде навіть 30 ліжкомісць. Якщо в нас є черги в Луцьку на ці послуги, то це ще навіть додатково 5 ліжкомісць. Тобто 5 сімей вже може, ну, 5 людей може отримати ці послуги, які дуже потрібні. А ви, Ігор Степанович, як дивитесь до такої ідеї перенесення хоспісу в Луцьку? Ну, будь-які перенесення мають бути перенесення в кращі умови. Це безумовно. Те, що виникло саме в обласну лікарню, воно дійсно свіже. Те, що там хоспіс давно хочуть, ну, є бажання розширити, да, розширити онкодиспансер за рахунок хоспісу, воно не нове, але саме, що виникло по обласній лікарні, воно нове, його треба просто довивчити. Принципова позиція, я думаю, це все рівно місто Луц, я тут не бачу ніяких проблем, аби це не були гірші умови, чим є зараз. Їх треба подивитися, щоб подивилися фахівці, щоб були дотримані. Ми щойно про це, да, про це, да, питання почули. Щоб були дотримані санітарні вимоги, це треба подивитися. Да. Але принципово наша позиція, що якщо переносити, то в кращі умови. Ну, не в гірші, в будь-якому випадку не можна, щоб одні страждали за рахунок інших. Ну, там окремий вхід і перший поверх, ну так, як то нам за словами, да, це потрібно вивчати питання. Додатково, можливо, у нас ще є конструктивна розмова, що є бачення, що можна йти. І ще таке, говорилося про дуже далекі перспективи, там про потребу в добудові і обласної клінічної лікарні, і так само і онкодиспансеру. Якби раптом з'явилися кошти в обласному бюджеті, там, скажімо, чи запрацював Волинь природоресурс, чи, можливо, облдержадміністрація якусь там інвестицію таку б залучила дуже глобально в області, в нас були б якісь власні доходи, то як ви вважаєте в такій от перспективі, якби були кошти, яке таке грандіозне будівництво після перинатального центру в медицині потрібно було би розпочати? Ну, оці виявлення, ці наші співбесіди виявили такі дві великі проблеми, такі фінансово дуже місткі проблеми. Це перше, це добудова в онкодиспансері хірургічного відділення, окремо стоячого, через те, що там операційні достатньо обмежена кількість операційних і є потреба в розширенні. Знову ж таки, так, ну, клінічний корпус, так, але, ну, фактично це хірургія. І другий такий момент, це по Волинське обласне бюро судово-медичної експертизи, яке сьогодні знаходиться у трьох різних місцях розташування. Їх потрібно перенести в одне. Ми на проєктно-кошторисну документацію з вільних залишків даємо зараз кошти для того, щоб створити. І, ну, орієнтовна сума – це 20 мільйонів на будівництво, ну, на добудову з обладнанням вже цієї структури. Вона теж дуже важлива і на сьогоднішній день, ну, в таких недостатньо пристосованих умовах вони працюють. Ви, Людмила Анатольовна, куди б виділили кошти? Звичайно, в онкодиспансер, це однозначно, тому що там лікуються всі хворі в Волинській області з онкологічною патологією, і має бути сконцентрована вся служба онкологічна в одному місці, це однозначно, я дала туди. Ну і далі вивчати далі всі інші питання. А обласна лікарня, яка обласна розказує про свої обласна лікарня, плани? Дуже в них гарні. Це дуже приємно, що є плани і дуже щось хочуть більшого робити. Це дуже позитивно. Але на даний час, коли запрацюють, напевно, реформа, коли зменшиться потік пацієнтів в обласну лікарню, коли буде госпітальні округи, а все-таки, якщо воно так буде, то воно зменшить потік в обласну лікарню, то я так думаю, що площі вивільняться трошки в обласній лікарні. Це ще поки, ну, не горящі питання. Їх можна моніторити і дивитися.
А онкодиспансер – це однозначно. Ігор Степанович, ваше. Ну, кричуще питання – це, звичайно, обласне бюро судово-медичної експертизи. Це такі, ну, це просто не передати. Це просто ганьба всім нам, починаючи з мене, закінчуючи всім депутатам всіх конденцій, те, що в нас це бюро в такому стані. Ми кожен рік добрі наміри, ну, хоча є об'єктивна причина, звичайно, був перинатальний центр. І це була махіна, яка все-таки поглинала всі можливі ресурси. І слава Богу, що ми його в цьому році запустимо в роботу. У нас таких глобальних медичних закладів на обласному рівні. До Дня медика? Ну, будемо старатися. Немає. Тому судову медичну експертизу її потрібно зробити. Це те, що вже потрібно сьогодні і що потрібно, дійсно потрібно. І це просто, це там же ж не тільки вскриває, там багато живих людей приходить. І по-любому це служба, яка має надзвичайно велике значення, так як і патоанатомія. Подальшому, дійсно, я тут людину загалом підтримую, тому що треба почекати, трошки почекати, бо кардинально, якщо взяти, якщо фантазувати, ви кажете, якби в ідеалі, то в ідеалі нам потрібно всі лікарні поміняти, тому що у нас, особливо обласні всі заклади, вони вже застаріли, вони не відповідають ніяким вимогам, і вже світ пішов вперед, там ніхто не ремонтує капітальний ремонт, там лікарню зносять, будують нову. Ну, ми не будемо фантазувати, давайте жити по реаліях. Подивитися, дійсно, як тільки піде плата за послугу, у нас зараз середній ліжко-день 10. Він буде, ну, якщо не 5, то 6. Вважаєте, в два рази зменшення ліжко-дня, це є в два рази збільшення потужності лікарні. Тобто те, що сьогодні надається на 300 ліжках, можна буде надавати на 150. Я думаю, що багато питань зніметься, тому що ніхто хворого в обласній лікарні чи в онкодиспансері не буде тримати по 2 тижні чи по 10 днів. Поступили, надали той вид допомоги високоспеціалізований, який тут має надаватися, і поїхав до в район відповідні лікарні, які теж переживають, як вони будуть жити. Будуть, тому що тут з обласної виписувати мало будуть, вони підуть туди лікуватися. Тому розширення існуючих потужностей, я думаю, що їх на сьогоднішній день достатньо. Да, вони не відповідають тим, можливо, умовам, які є на цей, але ну, це буде вже зрозуміло, я думаю, і через рік, коли підуть потоки, як тільки лікарня, ніякий головний лікар не буде тримати людину 10 днів, тому що хоч він день буде лікуватись людина, хоч місяць отримує лікарня одну і ту ж саму суму. Тому ніхто перетримувати не буде, і багато питань саме по недостатності площ ліжкомісць, вони, я думаю, знімуться саме по собі. Я вам буду дякувати за участь в записі нашого інтерв'ю. Бажаю вам конструктивної спільної роботи на благо Волинської громади, а усі, хто дивився «Вісник обласної ради», закликаю читати офіційний сайт обласної ради. Заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці і на нашу сторінку в Ютубі. До побачення.